Фракція «Народний фронт» виходить із парламентської коаліції. Про це сьогодні заявив її лідер Максим Бурбак. Він зазначив, що нинішня коаліція виконала своє завдання, та за останні 5 років в Україні було запроваджено більше змін, ніж за попередні роки. Тепер у депутатів є місяць на формування нової коаліції, а новообраний президент у цей час не зможе розпустити парламент. Фракція «Народного фронту» заявляє, коаліція, яка сформована у 2014 році і діяла до сьогоднішнього дня, виконала свої завдання. Ми заявляємо про вихід із діючої коаліції, припинення її діяльності 17 травня 2019 року та про ініціативу формування нової коаліції з новим порядком денним. Відповідно до Конституції, упродовж 30 днів буде формуватися нова коаліція –